может, там слесарем куда-то или строительство. Неважливо, яка буде зарплатня, які умови праці, аби тільки зайняти себе чимось і заробляти бодай на хліб із маслом. Цей чоловік приїхав із Харкова, він двічі переселенець. Ми самі ж і так уже переселенці в Харків, ми з Донбасу, з Луганської області, з Солчевська. Ми вже раз уїхали, тепер второй раз уїхали, поэтому... Війна, розказує чоловік, вже вдруге змушує починати все спочатку. Спершу працював на заводі в Алчевську, згодом довелось шукати роботу у Харкові. Працював на заводі на Алчевському медкомбінаті мастером міхоборудування. Потім в Харкові на стройці працював, тепер опять іщемо роботу. За освітою пан Сергій – металург, втім нині готовий взятися за будь-яку роботу. Насчет роботи я дзвоню. Ну там по ремонту холодильників, да, вас? У Луцькому міському центрі зайнятості кажуть, людей, які погоджуються на будь-яку роботу, безліч. Нині лучанам і людям з інших регіонів України тут пропонують не більш ніж 130 вакансій. Перелік їх, кажуть, в міському центрі зайнятості з початком воєнного стану помітно скоротився. Адже чимало роботодавців припинили свою діяльність. Так, вони в різних сферах, це і сфера будівництва, є і водії, є і в сфері обслуговування, і кухарі, і швачки, і так далі. Тому, в принципі, люди погоджуються на роботу, оскільки потребують якогось заробітку зараз. Часто, каже пані Вікторія, люди влаштовуються підсобними працівниками та торговими представниками. Була жінка, яка працювала там юристом, мала вищу освіту юридичну, але в неї хобі швачка, вона дуже гарно шила, вона погодилась піти працювати швачкою. Очільник обласного центру зайнятості каже, із 35 тисяч вимушено переселених на Волинь українців до філій та центрів зайнятості по області звернулися лише 300 з них. Лише 100 осіб на сьогоднішній день мають статус безробітного. Тут є юридичний нюанс, колізія в тому, що багато людей приїхали юридично, по факту залишаючись перебувати в трудових стосунках. А відтак надати офіційно працевлаштованим людям статус безробітних неможливо. Відповідно, їм не нараховується допомога по безробіттю. Щодо вже працевлаштованих на Волині людей з інших регіонів, то таких, каже Роман Романюк, 9. За різними посадами, це і водії автотранспортних засобів. Зокрема, в Маневицьку районну лікарню працевлаштували 2 лікарів, що є так досить показово професіоналів фактично своєї справи. Працевлаштовували швачків, працевлаштовували газоелектрозварником. На усю Волинську область, розказує очільник центру зайнятості, є 470 вакансій. Щодо зарплат, то нині роботодавці готові платити на 2-3 тисячі менше, ніж платили до війни. Тим не менше, є чимало високооплачуваних вакансій – бухгалтери, лікарі, водії та інші. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.